Знизити високі тарифи на житлово-комунальні послуги. Саме з такими вимогами сьогодні на акцію протесту вийшли обурені люди в селі Димарі на Київщині. За їхніми словами, нині вони не просто не спроможні оплачувати комуналку, а навіть погасити вже існуючі борги. Тож переконані, уже з початком нового опалювального сезону змушені будуть замерзати в холодних будинках. Про свої проблеми вони розказали народному депутату, обраному за їхнім округом. Ну, найбільша проблема, в принципі, всієї, напевно, Київщини і України – це тарифна політика. Сьогодні люди просто не витягують ці кабальні умови, які сьогодні є. І тепла вода, вода, подача, газ, світло. Ну, є люди, які з субсидій, в них проблема в оформленні самих субсидій. Більшість людей, яка не підпадає під субсидії, вони все рівно не витягують, тому що є ще побутові якісь проблеми. От. І, в принципі, тариф сьогодні проблема номер один.